Це приміщення громадської організації «Бабіко» в Тернополі на вулиці Федьковича. Сюди учасники екомарафону 2.0 в останній день акції приносять відсортований одяг. Усі учасники екомарафону «Тернопіль 2.0», які долучаються, вони знають код до під'їзду, де вони можуть залишити зібраний одяг, для того, щоб ми потім його відсортували і забрали. Учасники екомарафону приносять пакети, складають в під'їзді, а далі організатори акції переносять одяг на другий поверх в кімнату «Бебіко». Оксана Павелко, волонтерка цієї громадської організації, розкладає дитячі речі. Це одяг дівчинки, 2-3 роки, навіть пакет, здається, підписаний. Так, підписаний 2-3 роки одяг і просто ще переглядаємо, щоб пересвідчитися, чи це дійсно одяг даної категорії дітей. Ті, хто приєднується до такої акції не вперше, дотримуються встановлених організаторами вимог. Всі навчені, що треба взуття чи одяг приносити помитий, чистенький, добротний, щоб хтось міг ним скористатися. І от бачите, нам прийшли такі гарні взуття зимове на дівчинку, чобітки і навіть досить в такому гарному стані, що дитина ще може походити сезон або й два. Одяг, який принесли учасники екомарафону, роздадуть сім'ям та одиноким людям після Різдва. Перш за все, в нас будуть приходити до вибору ті родини, які знаходяться в складних життєвих обставинах. По співпраці з міським центром соціальних служб ми завжди маємо таких на обліку, які приходять, вибирають щось для себе, щось для своїх дітей. Скажу, що багато і батьків Бебіко користуються таким одягом, ще можливим, що можна носити і вибирати. Щодо дорослих, то в нас є єднання поколінь, соціальна ініціатива, де теж є потребуючі завжди люди, яким потрібен одяг теплий. В останній день екомарафону 2.0 до нього приєдналася Ірина Барна. Вона – викладачка на кафедрі геоекології Тернопільського педуніверситету. Жінка каже, що підтримує екологічні акції від соціальної ініціативи «Єднання поколінь» та громадської організації «Бебіко» не вперше. Я думаю, що ми всі живемо в соціумі, де є люди з різними потребами. Ми можемо мати щось більше, хтось може мати менше. І якщо ти можеш поділитися, привнести якусь частинку, знаєте, тепла, любові, то я за це. І тому я беру участь в подібних акціях. Стартував екомарафон у вівторок, 24 грудня. Тоді учасники годували безпритульних тварин залишками їжі зі свого столу. У середу вони купували ялинки в горщиках. Тоді до акції долучилися 5 учнів та 2 вчителів Тернопільського правового ліцею номер 2. Вони придбали ялинки, щоб висадити їх після новоріччя біля їхньої школи. У четвер учасники екомарафону вимикали на ніч всі прилади, окрім холодильника. А в п'ятницю вони виготовляли новорічні іграшки та прикраси з домашніх матеріалів. В суботу вечеряли при свічках, а в неділю учасники акції не користувалися гаджетами. Щоб приєднатися до екомарафону 2.0, потрібно було висвітлювати зроблене в соціальних мережах з хештегами «Екомарафон Тернопіль 2.0», «Тернопіль Екосіті», «Файне без пластику». Світлана Шумна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.